Вітаю вас в ефірі новини. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект Ківалова-Колісніченка про засади державної мовної політики. За ухвалення цього рішення сьогодні проголосували 234 народні депутати з 248 зареєстрованих у сесійній залі. В той же час під будівлею Верховної Ради України відбувалась масова акція. Прихильники опозиції, які вимагали не голосувати за законопроект, розташувались на вулиці Грушевського, перекривши рух транспорту біля Кабінету міністрів. Прихильники партії регіонів проводили свою акцію на підтримку мовного законопроекту поруч з будівлею Верховної Ради. Сьогодні у Києві були і представники Тернопільщини. Наша делегація взяла участь у всеукраїнських зборах депутатів місцевих рад. Їх учасники вимагали накласти вето на закон про засади державної мовної політики та припинити повноваження Верховної Ради України. Сьогодні впродовж дня під стінами парламенту працювала наш кореспондент Ольга Савуляк, і ми готові зараз її послухати. Законопроект про засади державної мовної політики депутати Верховної Ради України сьогодні розглядали під гучні вигуки мітингувальників. Люди, які зібрались під стінами Верховної Ради зі всієї України, розділились на дві сторони. Одні підтримують провладну партію, партію регіонів, інші – опозиційні сили. За неперевіреними даними, прихильники провладної партії тут знаходяться ще зночі, проти, попри судові заборони. Ті, хто підтримують опозиційні сили, зібрались тут зранку, проте не розходяться навіть попри дощні тіні інші. Засідання депутатів Верховної Ради розпочалось о 10-й і вже 20 хвилин по 10-й до мітингувальників вийшов Олександр Турчинов, який повідомив про те, що законопроект про мову депутати прийняли у першому читанні. Це викликало бурхливу реакцію мітингувальників, які підтримують єдину державну мову в Україні, українську мову, і відповідно не підтримують цього законопроекту. Вони спробували рушити на своїх опонентів, які підтримують провладну партію. Проте тут у ситуацію втрутились силовики, які чекали неподалік. Загін «Беркут» зупинив людей, які намагалися рушити колоною на своїх опонентів, прихильників партії регіонів. І, відповідно, після кількох таких їхніх спроб силовики застосували сльозогінний газ. Проте, як будуть відбуватися події далі, ми ще вас повідомимо. Зараз наша знімальна група повертається зі столиці, і більше про перипетії прийняття у першому читанні мовного законопроекту у провінційних вістях завтра. Проти прийняття законопроекту про засади державної мовної політики протестували сьогодні і у Тернополі. Під стінами Тернопільської обласної державної адміністрації зібрались представники політичних партій та громадських організацій області. Учасники акції протесту переконані, законопроект, який вже затвердили у першому читанні, призведе до фактичного запровадження російської мови як другої державної та знищення української мови. Ганьба! Ганьба! Захистимо мову, захистимо державу. Геть новітню Валуївщину з України. Хто мову забуває, того Бог карає. З такими плакатами прийшли сьогодні під стіни Тернопільської облдержадміністрації представники політичних партій, громадських організацій, громадськість. Учасники акції протесту переконані, законопроект про засади державної мовної політики знищить українську мову. Першим пунктом в статті 6 законопроекту йдеться: державною мовою України є українська мова. При цьому на території України гарантується вільне використання регіональних мов, до яких віднесли російську, білоруську, болгарську, вірменську, гаузьку, ідиш, кримсько-татарську, молдавську, німецьку, новогрецьку, польську, ромську, румунську, словацьку, угорську, русинську, караїмську та кримчацьку. Ці мови у якості регіональних мов і меншин, згідно з законопроектом, можна буде використовувати за умови, якщо кількість осіб-носіїв цієї мови, котрі проживають на території, де вона поширена, становлять 10% і більше чисельності населення. Тернопільська громада, яка сьогодні тут зібралася, повинні всі разом сказати категоричне ні. Ні цьому провокаційному законопроекту. Законопроекту, який влада просуває не задля того, щоб встановити там якісь соціальні зміни в країні, а задля того, щоб роз'єднати Україну, задля того, щоб мати на цих виборах результат. І ми повинні тут всі єдині і об'єднатися і сказати, що ми не допустимо цих провокацій. Не треба далеко ходити. Подивимося на наших сусідів білорусів.
піднімаємо статистику і дивимося. 20 років тому, коли Білорусь починала свої перші кроки незалежності, білоруською мовою говорили майже 70%, зараз 19%. Оце є приклад, як буде розвиватися держава. Ганьба тій владі, ганьба тим перевертням, які окупували Україну. І скажу, що ми з вами повинні знайти собі силу і повинні йти до останнього, боротися, знаходити своїх однодумців, виходити на вулиці і таким чином лише заважати впровадженню цього закону. Вони кидають тюрми наших активістів, вони вбивають на дорогах наших дітей, нищать. Свята є святих кожної нації, нашу віру, нашу мову. І ми сьогодні дійсно зібралися для того, щоб сказати цій злочинній владі ні. Вона переступила межу, якої переступати не можна. Нам треба об'єднатись, нам треба поступово очищуватись. І для того, щоб відвоювати, захистити українську мову, українську державу. Я вірю в нас, ми повинні тільки проявити характер, волю і свою силу. Слава Україні! Учасники акції протесту поіменно зачитали прізвища тих, хто проголосував за законопроект про засади державної мовної політики. І закликали захищати українську мову будь-якою ціною. Хто ким є в українському політикумі, хто чиї інтереси лобіює, система стосунків у владі, аналіз політичних і економічних подій і прогноз можливих наслідків – усе це вивчають і оприлюднюють фахівці Інституту української політики. Сьогодні філію цієї громадської організації відкрили у Тернополі. Столичний політолог і голова правління Інституту української політики запевняє, їх робота спрямована не під вибори, а під орієнтацію в майбутньому. У які двері стукати і чого від кого чекати – це прагне знати кожен. Консалтинг в Україні – це, в принципі, та сфера, яка є потрібною не лише для політиків, вона є потрібною і для представників бізнесу, особливо закордонного бізнесу. В Україні все надто мінливе, надто динамічно розвиваються процеси, тому очевидно, що багато людей хотіли би тримати руку на пульсі подій, хотіли би знати, що відбувається, і хотіли би мінімізувати свої ризики в зв'язку із тими чи іншими політичними процесами в країні. Інститут української політики діє уже більше року. У його структурі люди різних політичних симпатій і поглядів, які дають оцінку тому, що відбувається довкола, і допомагають зорієнтуватися, чого чекати ще. Аналізують результати досліджень провідних соціологічних інститутів. Тернопіль став третім містом після Івано-Франківська і Львова, де відкрили філію. У доробку колективу – політична карта України, інформаційний довідник про ситуацію в українських областях, політичні та економічні показники областей, рейтинги інвестиційної привабливості регіонів, схема довідника. Відник лобійські зв'язки в українській політиці, довідковий матеріал про основних політичних гравців України, їх впливи, зв'язки, можливості та особистісні характеристики. У Тернополі філію Інституту української політики очолив Віктор Уніяд. Пообіцяв організовувати круглі столи на теми, які хвилюють людей. Саме якраз цими аналітичними записками, аналітичними довідками ми якраз з вами будемо співпрацювати, тому що ви, як журналісти, будете, можливо, все ж таки ними користуватися. Ми час від часу будемо зробити вам для вас саме якраз такі зрізи аналітичні, які стосуються політичного життя області нашої, які стосуються соціально-економічного життя нашого краю. У центрі Тернополя провалюється дорога. Ще ввечері 1 червня на перехресті вулиці Руської та бульвару Тараса Шевченка біля центрального універмагу міста провалився асфальт і утворилась велика яма. Комунальні служби міста вже до наступного дня яму засипали, але сьогодні вранці через сильний дощ дорога знову провалилась. У центрі Тернополя перекрили рух. Його обіцяють відновити завтра, 6 червня. Відомі вже і причини виникнення провалля. Внаслідок обстеження даного проваля було з'ясовано, що воно спричинено поступовим руйнуванням колодязя дощової каналізації, що в перспективі зумовило інтенсивне надходження дощових стоків до каналізаційної мережі, яка проходить поруч, відповідно руйнування цієї каналізаційної мережі. Вже внаслідок цього всього відбувалося поступове вимивання основи дороги в каналізаційну мережу. І на щастя просто, що ніхто не потрапив в цю порожнечу.
У Тернополі уже виникали подібні випадки. Зокрема, близько тижня тому порожнеча під асфальтом утворилася на вулиці Галицькій, а більше 2 місяців тому провалля засипали на перехресті вулиць Руської і Острозького. Проте нова яма виявилась значно більше – близько 4 метрів в ширину і близько 5 в глибину. Правоохоронці оперативно відреагували на ситуацію, тож дорожньо-транспортних пригод вдалося уникнути. Ніхто з людей не постраждав. Уночі з п'ятниці на суботу, 1-2 червня, замінили трубу, заглушили дощоприймальну решітку і засипали яму щебенем. Сьогодні вранці через сильну зливу вода знову затопила провалля і вимила частину ґрунту під дорогою на вулиці Руській. Під тиском води відбулось вимивання, подальше вимивання ґрунту в сторону дороги на вулиці Руській. В зв'язку з чим ми зараз спостерігаємо провалля в цій частині і наразі організовується робота для того, щоб все ж таки розкопати ту частину дороги, під якою є провалля, виконати заміну труби, яка знаходиться під нею, і збудувати колодязь на перехресті якраз 2 каналізаційних мереж, після чого буде виконана зворотна засипка і вже за деякий час буде проведено асфальтування. Працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал» за підтримки інших підприємств та служб міста намагаються ліквідувати аварію. На місці ремонту дорогу перекрили, тож проїхати центром міста неможливо буде як мінімум до ранку. Асфальт, під яким утворилась нова порожнеча, розкопають. Автомобілі, автобуси і тролейбуси об'їжджатимуть місце ремонтних робіт. У центрі Тернополя працюють правоохоронці, які регулюють потік автомобілів. Тролейбуси, які їдуть з дружби, підуть по вулиці Острозького з виходом на Степана Бандери. З Бандери, які будуть їхати, повернуть біля Бурячка на Січових стрільців. І ті будуть, які їхати від Збаразького, тролейбуси поїдуть по вулиці Крушельницькій. Збитки від злив і гроз, що від п'ятниці панують на Тернопіллі, не йдуть у жодне порівняння з тим, що наробила стихія у Луганську чи Києві, кажуть тернопільські рятувальники. Наслідки дощів і вітру у нашій області не тягнуть навіть на класифікацію «надзвичайна ситуація». Найбільшим наслідком негоди на Тернопільщині у п'ятницю були 5 листів шифера, підірваних з даху школи у Скалі-Подільській. Вже в суботу покрівлю там відновили, запевняють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської облдержадміністрації і кажуть, села, що сьогодні опівдні залишалися на Тернопіллі без світла через ранкову грозу, світло матимуть швидше, ніж до вечора. На сьогоднішній час після грози маємо відключення електроенергії в 24 населених пунктах. Це біля 7 районів області. Це Борщівський район, 4 населених пункти, Заліщицький – 2. Ну так, по 2-3 розкидано по всій області, виїхали аварійні бригади ремонтні обленерго нашого. Я думаю, зараз погода налагодилася і на протязі 2-3 годин постачання буде відновлено в селах. Є, де автоматика спрацювала, тому що так в Мішковичах зранку внаслідок розрядів, грозових розрядів, і також йде самостійне відключення для того, щоб зберегти підстанції трансформаторні від попадання і розривів. І, одним словом, йдуть звичайні регламентні роботи. На сьогоднішній день незначне замулення є городів в Залішицькому районі, а такого більш такого, що підпадає під класифікацію, як надзвичайна ситуація, у нас в області, слава Богу, не виникло. Розслаблятись через погоду і мешканцям, і рятувальникам Тернопілля синоптики не радять. Вже цієї ночі гідрометцентру Тернопільській області знову прогнозує зливи. На 6 червня очікується вночі та вранці сильні дощі, місцями дуже сильні дощі, в день помірний дощ з грозами, градом і поривами вітру до 15-20 метрів за секунду. Далі від 7 до 10 червня короткочасні грозові дощі будуть на Тернопіллі в другій половині дня і починаючи з 8 червня в день потепліє до плюс 27. Як прогнозують синоптики, сухішою і теплішою буде друга половина червня, а загалом для Тернопільщини характерна нестійка погода у червні, і місяць цей зазвичай у нашій області дощовий. Цьогоріч червень, кажуть синоптики, буде вологим і досить теплим. Якщо говорити за червень загалом, то за прогнозами Українського гідрометцентру, цьогоріч він очікується по температурних показниках вище кліматичної норми. Скажімо, при нормі 16,5 градусів тепла, середній місячній температурі, цьогоріч прогнозується в межах 18 градусів тепла. І по опадах також вище кліматичної норми, при нормі 99 мм за місяць, очікується цього року в межах 115 мм.
Продовжуємо випуск і далі про таке. Сьогодні минає 10 років від часу смерті краєзнавця, науковця, археолога, знаного громадського та політичного діяча, почесного громадянина Тернополя Ігоря Герети. Команда українців Придністров'я перемогла у першому чемпіонаті світу з футболу серед українських діаспорних команд. Хочете вберегти своє помешкання від злодіїв? Подбайте про міцні двері та вікна. Впродовж 4 місяців цього року на Тернопільщині обікрали 77 квартир, 40 складів, баз та магазинів, 9 дач і садових будинків. Зловмисники проникають в приміщення через вікна та двері, виламуючи замки або підбираючи ключі. Відтак, в Державній службі охорони радять людям подбати про безпеку житла. Найголовніша перешкода для грабіжників – міцні двері і вікна. Замки, кажуть, в Державній службі охорони варто міняти кожні 5-7 років, а після втрати ключа – негайно. Ідеальна кількість замків – 2-3. Запам'ятайте, найбільш вразливі замки з циліндровим механізмом під плоский ключ. Це дуже такі замочки легенькі, які злодії відкривають їх. Але найбільш захищені з недорогих замків – це сувальність з покращеними захисними властивостями, у тому числі з багатоступеневим захистом. Як показує практика, крадії навіть не беруться до тих замків. Вікна та балконні двері, кажуть, Державній службі охорони найкраще захистити металевими решітками. Більшість квартирних крадіжок, згідно із щорічною статистикою, припадає на літо та впродовж свят, коли люди від'їжджають і залишають домівки без нагляду. Впродовж 4 місяців цього року на Тернопільщині трапилося 77 квартирних крадіжок. Відтак, в Державній службі охорони радять облаштовувати оселі засобами охоронної сигналізації. Для охорони квартири найчастіше ми використовуємо сповіщувачі руху. Це сповіщувач, який діє і працює за системою, якщо людина заходить в приміщення, проводиться якийсь відповідний рух, і сповіщувач миттєво реагує і в долі секунди передає на пульт сигналізації інформацію, закодовану інформацію про спрацювання відповідного шлейфу сигналізації. В Тернопільській області існує один пульт з технічними можливостями такими, що ми можемо весь західний регіон взяти на реагування. Весь західний регіон України. Для сучасних грабіжників немає майже нічого неможливого. Відтак, залишивши своє житло незахищеним, людина підвищує ризик пограбування в кілька разів. Тому в Державній службі охорони радять подбати про безпеку житла. Сьогодні минуло 10 років від часу смерті краєзнавця, науковця, археолога, знаного громадського та політичного діяча, почесного громадянина Тернополя Ігоря Герети. Віддати шану цьому великому чоловіку до меморіальної дошки, встановленої на приміщенні Інституту національного відродження імені Герети, прийшли насамперед ті, хто особисто знав Ігоря Петровича. У дворику на вулиці Коперника в центрі Тернополя, де розміщений Інститут національного відродження України, що тепер носить ім'я свого організатора і директора Ігоря Герети, було нелюдно. Ігор Герета пафосу і не любив. Просто щодня на совість тихо робив свою справу, яку й залишив сучасникам і нащадкам. Друзі та близькі казали, і не віриться, що Герети вже 10 років як нема. Не здається, хоча, звичайно, відсутність є велика, тому що він присутній. Те, що він робив, те, що Ігор Петрович був активною рушійною силою, постійно це, звичайно, цього бракує. Але він настільки був могутній в цьому, що і донині його дух є з нами і працює. Знаєте, його улюбленою піснею стрілецькою була, вража куля, його вже забила давно, а він все ще стояв і фурфур ладував. Я думаю, що Ігор стоятиме і лежатиме, і фурфур буде ладувати багато-багато ще років. Я дуже часто згадую про брата і багато таких аналіз того, що було, що є зараз, воно якось мимоволі спроваджена його постать, тому що дійсно унікальна людина була, навіть незважаючи на те, що я не повинен, як би сказати, дуже хвалити як брат, хай люди це бачать, але все-таки в ньому поєдналося дуже багато такого, що сучасній молоді бракує. Знаєте, я так з приємністю, з здиванням прочитав цей заголовок «Аристократ духу». І це так, хто знав, це людина, яка
скоріше, якийсь простонародником виглядав, таким простолюдом, який тільки був і ніде не вивішувався собою, тільки був разом з людьми. Творячи ж молитву, присутні священники просили Бога упокоїти душу Ігоря Герети там, де спочивають праведники. Команда українців Придністров'я перемогла у першому чемпіонаті світу з футболу серед українських діаспорних команд, який проходив у Тернополі з 31 травня до 3 червня. Загалом у започаткованому турнірі, окрім придністровців, зіграли команди українців з Канади, Естонії та Чехії. Саме останніх українці невизнаної Придністровської республіки і здолали у фіналі чемпіонату. Телекомпанія ТВ4 – генеральний медіапартнер турніру. Фіналу першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд, в якому зійшлися українці Придністров'я та Чехії, передували не менш цікаві півфінальні поєдинки. В обох зустрічах путівка до вирішального матчу фіналістам далася нелегко. Чехи у півфіналі зійшлися із командою Естонії. Перша зустріч цих команд на турнірі закінчилася мировою 0-0. Не хотіли поступатися українці Естонії і у півфіналі. Граючи увесь матч від захисту, естонці двічі виходили вперед, ловлячи чехів на контратаках. Успіх приніс перший випад. Гол забив 11-й номер Олег Шведов. На 10-й хвилині українці Чехії після стандарту рахунок зрівняли. Втім, той же Євген Чигирино знову вивів свою команду вперед. Статус фаворита чехи підтвердили уже в другому таймі. Захист естонців не витримав натиску суперників. І в результаті українці з Чехії спершу зрівняли рахунок. Віталій Кравцов ударом з льоту відправив м'яч до сітки, а згодом зусиллями того ж Кравцова червоно-білі вийшли вперед. 3-2 на користь чеської збірної. Менше голів, але не менш затяту боротьбу побачили вболівальники і у другому півфіналі, де зійшлися українці з Канади та Придністров'я. Команди увесь матч відіграли на рівних, обмінюючись гострими атаками. Зрештою, більше пощастило придністровцям, які забили єдиний гол на останній хвилині поєдинку. Відтак у півфіналі першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд зійшлися хоч і вікова, зате досвідчена збірна українців Придністров'я та молода і швидка команда з Чехії. Фінал є фінал, є відповідальність, є позиційна боротьба двох команд. Звичайно, не так багато було таких небезпечних моментів біля воріт, але вони були, і було два голи, напруження було. Ви подивіться, скільки було травм, бо люди билися на полі за перемогу. І безкомпромісність тої боротьби навіть вилилася в те, що було 7 жовтих карток. Вагомішим аргументом у фінальному матчі виявився саме досвід, який приніс перемогу придністровцям. Чехи задовільнилися сріблом. У нас команда возрастная, тяжело было играть с 20-летними. Это только лишь вот там вот внутри. И без удачи, ну конечно никак. Опыт, удача и, конечно, внутренняя энергия. Только так. 80% напевно в футболе – это психология. Тобто, як команда була настроєна на гру, так і вона відіграла. В принципі, ми знову недооцінили суперників, за це і поплатились просто. Я думаю, рахунок на табло, заслужено виграли команда Придністров'я. Збірні команди українців Естонії та Канади отримали бронзові відзнаки. Також визначили та нагородили кращого воротаря, бомбардира та гравця турніру. Було спроб багато провести такий турнір. Дехто вже не вірив, що він може відбутися, але він відбувся саме напередодні Євро-2012, він відбувся з хорошою грою. Мені було приємно бачити тих школярів, дітей, які були вболільниками найбільших кількості матчів, вони підходили в перерві після закінчення до цих українців з Естонії, з Придністров'я, з Канади, з Чехії, брали автографи, фотографувалися як зірками світового футболу, це зворушувало. Цей млинець, він не вийшов ні гливким, ні яким споганим. Перша спроба завдяки співучасті і міської ради міста Тернополя, і четвертої хвилі, як міжнародного об'єднання громадських організацій, і коли до нас підключилася ще всеукраїнська, всесвітня координаційна рада, так само ми, знаєте, якась символіка в тому є. В День Трійці, в Зелені свята, три організації, котрих я тільки що прилічив, зробили велике свято. Велике свято для українців діаспори, велике свято для тернополян, так само українців. Я впевнений, що цей турнір буде мати гідне продовження, що з кожним роком ми будемо мати все більше команд-учасниць, що він стане традиційним. А гостинне місто Тернопіль завжди раде приймати вас, зустрічати вас як учасників спортивних змагань, культурних заходів, просто як відвідувачів, просто як туристів. Запрошуємо вас до файного міста Тернополя.
Фінальний матч першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд, в якому зійшлися команди українців з Чехії та Придністров'я, дивіться сьогодні на каналі ТВ4 о 22:35 відразу після блоку новин. А також у повторі в середу 6 червня о 4 та о 14 годинах. На цю годину вся інформація. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 6 червня. Незважаючи на дощ, приємного вам вечора. Дякую, що з нами. До побачення.